Вітаю всіх! Ви на каналі Дніпро.М. Сьогодні ми проведемо огляд універсальних алюмінієвих драбин бренду Дніпро.М. Асортимент включає в себе три моделі CL – 307, 309 та 311. Цифра 3 – це кількість секцій в кожній позиції. Цифри 7, 9 або 11 – це кількість сходинок у кожній секції. А максимальне навантаження на кожну драбину складає 150 кг. Дана драбина є незамінним помічником для робіт по облаштуванню фасадів офісів, магазинів, а також для використання у будівництві. Універсальні алюмінієві драбини торгової марки Дніпро.М відповідають європейським нормам безпеки і при цьому бюджетні за ціною та високі за якістю. Драбини торгової марки Дніпро.М відрізняються від аналогів на ринку зручним замком-фіксатором, аналогів якому на ринку України немає. Дані замки використовуються на європейських ринках. Збільшена товщина алюмінієвого профілю за рахунок ребер жорсткості. У ребрах жорсткості товщина профілю складає 1,5 мм. На корпусі розміщена пам'ятка безпеки та технічні характеристики. Дані драбини називаються універсальні за рахунок того, що вони можуть мати різні положення при роботі. Трьохсекційна розкладна, двохсекційна стремянка, одинарна односекційна, потрійна односекційна. Максимальна робоча висота – 4,8, 6,2, 8,2 метри відповідно. Дана позиція не має аналогів на ринку за своєю якістю та ціною. Підписуйся на наш канал. До зустрічі!